Телеканал КРТ представляє. Доброго вечора, з вами Ярослав Коцаба і наш незламний канал КРТ «Київська Русь». Отож, в'є до новин. Війна в Нагорному Карабасі. Вірменія і Азербайджан знову звинуватили один одного в ракетних обстрілах цивільного населення і мирних міст. Крім того, президент невизнаної республіки Нагорний Карабах Араїк Аратюнан повідомив про підготовку ударів по Азербайджану, попросивши місцевих мешканців покинути свої будинки. У своєму зверненні до народу Азербайджану він заявив, що через обстріли населених пунктів, в тому числі Степанакерта, карабахські військові, в свою чергу, збираються просуватися глиб території Азербайджану і вести бойові дії вже на тих позиціях. Цитата. «Покиньте населені пункти, в яких обладнані позиції вашої терористичної армії, щоб уникнути жертв серед мирного населення», – сказав Араїк Аратюнян. Зазначимо, що в мережі постійно з'являються відео ударів, обстрілів цивільних об'єктів. Зокрема, з'явилися кадри Степанакерта після обстрілів та вибухів касетних боєприпасів. Нагадаю, касетні боєприпаси заборонені вже від 67-го року. І важко повірити в достовірність деяких кадрів, бо тому що обидві сторони часто не гребують використовувати відверту фейкову інформацію про кількість вбитих, про кількість втрат і взагалі про протистояння. Раніше повідомлялося, що Азербайджан і Вірменія видавали власну військову техніку за знищену ворожу. Гарячі новини з Донбасу. Реально гарячі. На Луганщині виникла чергова потужна пожежа, де тонують боєприпаси. Про це повідомила Станично-Луганська районна державна адміністрація у Фейсбуці. Ось про що повідомляють. Раптово запалало навіть там, де не було пожеж у 2014-2015 роках після масштабних обстрілів з граду. Черговий підпал між населеними пунктами Нижньотепле та Артема. Верховий вогонь підступає у притул до електростанції. Рятувальники стримують пожежу, від пожежі детонують нерозірвані боєприпаси. Мусимо сказати, що сам характер насаджень там, на Луганщині, це переважно соснові насадження. І тому вогонь завжди йде верхом. Дерева при цьому самі не пошкоджують, і часто дійсно таким чином робилися штучні підпали, щоб потім зрубати ділову деревину. Ну, єдиний, можливо, назвемо так, з чорним гумором плюс, це не треба потім буде розміновувати, бо від цієї температури, від того, що згорає хвоя низом, звісно, детонують розтяжки, старі міни, які не зірвалися, боєприпаси і тому подібне. Йдемо далі до новин, які стосуються Донбасу. Глава української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук заявив про плани зібрати Раду представників Донбасу, які жили в регіоні і добре знають регіон. Вони повинні будуть напрацьовувати пропозиції для тристоронньої контактної групи у складі спеціальної ради. Але ж у тристоронній контактній групі вже є представники від Донбасу, журналісти Гармаш і Казанський. Що ж станеться з ними? У складі нової ради, за словами Кравчука, будуть не журналісти-блогери, а ті люди, які, цитата, займали там дуже важливі позиції – організаційні, політичні, господарські. Тобто їх там добре знають, а вони добре знають Донбас. Від яких партій ці представники і чи це не нова спроба перекласти відповідальність? Побачимо. В Україні за останні 2,5 місяці число заражених коронавірусом пацієнтів, яким необхідна госпіталізація, збільшилося майже у 5 разів. Міністерство охорони здоров'я вважає, що вже на цьому тижні добовий приріст випадків COVID-19 може досягти 5 тисяч. 5 тисяч за добу. Про це в ході онлайн-брифінгу 5 жовтня повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Виходячи з тої динаміки, з тої динаміки, яку ми бачимо, і з тих наших розрахунків, які ми бачимо щодо зростання кількості захворівших, виходячи з того, що як інколи відноситься до правил, які встановлені в країні, останнє це, ну, наприклад, концерт в місті Харків, який був проведений 3 жовтня. Тобто Харків, який зараз перебуває постійно в нас в антирейтингі, в антирекордах, встановлює кожного дня практично антирекордів. Ну, дуже важливо було для місцевої влади саме провести цей концерт.
Ну, звичайно, в нас же ж вибори, це ж головне. Не здоров'я і життя громадян, а головне це вибори. Тому обов'язково треба було провести концерт 3 жовтня, зібрати тисячі людей, щоб потім подивитися, яка кількість захворівших буде вже через тиждень, там, 10 днів. Чи збільшиться вона, чи не збільшиться. Це така логіка, мені просто цікаво, в місцевої влади. Для, в тому числі для таких наших діячів. Сьогодні ж у лікарні з підозрою або навіть з підтвердженим діагнозом коронавірусу знаходиться понад 16 тисяч осіб. Телеканал КРТ закликає всіх політиків в час пандемії не піаритися на цій, власне, цих, не робити такі масові політичні акції, тому що, як ми бачимо, ліжок не вистачає у спеціалізованих лікувальних закладах. І швидше всього, що ніхто не буде чекати на так звану там другу хвилю чи третю хвилю. Напевно, поки 70% не перехворіє, що є стандартним для будь-якої пандемії чи епідемії грипу, напевно, воно ніяк не успокоїться. Між тим, до речі, в мене двоюрідна сестра з Швеції. У Швеції вже понад тиждень не фіксують жодного випадку захворювання коронавірусом. Тобто суспільство шведське отримало так званий груповий, групову прививку. Тобто вона вже має груповий імунітет. І, відповідно, ми можемо переконатися про те, що не завжди оці такі строгі заходи, які вбивають економіку, які порушують соціальні зв'язки між людьми, вони є ефективні. І сьогодні набуло чинності нове карантинне зонування. Уже з понеділка в червону зону зараз входять два міста – Тернопіль та місто Каню. Можемо тільки поспівчувати мешканцям цього міста, адже навіть транспортне сполучення обривається. Ну і, звісно, всі ці обмеження стосуються школи закриваються, ну і так далі. У Бельгії трансгендер стала віце-прем'єром. Це перший випадок у країнах Євросоюзу. Новий склад уряду у Україні затверджений минулого тижня. І трансгендер Петра де Суттер призначена в уряд від фламандської партії «Зелених». Вона також отримала портфель міністра у справах державних підприємств і державної адміністрації. За фахом де Суттер є гінекологом. Вона очолювала відділення репродуктивної медицини Гентського університету. Протягом політичної кар'єри вона ніколи не приховувала свою гендерну ідентичність і була активною учасницею ЛГБТ-руху. Після призначення де Суттер написала у Твіттері, що пишається тим, що в Бельгії і в більшості країн Євросоюзу гендерна ідентичність не визначає особистість і не є проблемою. Віце-прем'єр сподівається, що її призначення міністром і заступником прем'єр-міністра може викликати дебати в країнах, де це ще не так. До речі, зауважимо, що на посадах, наприклад, тій самій Естонії, колишній республіці Радянського Союзу, хоча трансгендерів офіційно буцімто ще й немає, але представників нетрадиційної орієнтації досить багато. І канал КРТ «Київська Русь», християнський канал, православний канал закликає тих жінок, які пам'ятають, що вони жінки, і яким все ж таки природа щомісяця нагадує про їхній, скажімо так, обов'язок перед суспільством народжувати дітей, пам'ятати про це і не соромитись того, що вони є жінки. Переходимо далі. Посольство Сполучених Штатів Америки пояснило, що санкції проти народного депутата України Андрія Деркача, який опублікував записи переговорів екс-президента Петра Порошенка і кандидата на пост глави Білого Дому від демократів Джо Байдена, можуть бути розширені. Таку заяву зробив прес-секретар посольства США Деніел Лагенкемп. Цитата. 10 вересня Сполучені Штати ввели санкції проти Андрія Деркача та інших російських агентів. Вони навіть не знають, що Андрій Деркач – депутат Верховної Ради. За спроби вплинути на виборчий процес у США.
Деркач підтримує тісні зв'язки з російськими спецслужбами і вже більше 10 років служить активним російським агентом, використовуючи маніпуляції і обман для спроби вплинути на вибори в США і в інших місцях в світі. Сьогодні ми б хотіли нагадати приватним особам і компаніям, що означають ці санкції. Йдеться в повідомленні. Ну і можна далі, за його словами, процитувати, що уточнити, під санкції можуть потрапити люди або організації, які матеріально підтримує Деркача. Те ж саме стосується і бізнесу, який підтримує його. Мусимо сказати шановному представнику заокеанського куратора, представнику, який цитату я його наводив, що пан Деркач працює депутатом Верховної Ради, і якщо блокувати, скажімо, тих, хто його матеріально підтримує, то треба заблокувати Верховну Раду. І ще додати, звісно, що швидше всього, що в Верховній Раді чи не половина всіх депутатів, а може і більше половина, співпрацює з російськими, американськими і іншими спецслужбами. Така вже є особливість української продажної сучасної влади. І мусимо сказати не в те, що в підтримку Деркача, але ми, журналісти, які вважаємо, що суспільну значиму інформацію мають знати громадяни України, ми підтримуємо всіх, не тільки Андрія Деркача, а всіх політиків, журналістів-розслідувачів, які дають правдиву інформацію про те все, що коїться в верхах, на так званих печерських пагорбах. Ми, як платники податків, маємо право, маємо обов'язок знати все, що коїться за наші з вами гроші. І на завершення хочу всіх вас запросити, щоб ви вже не тільки, я сподіваюся, ви вже підписані, але ви можете ще також запросити всіх своїх знайомих, близьких, підписатися на телеканал КРТ в Ютубі, Інстаграмі, в Твіттері, в Телеграмі, у Фейсбуці. І таким чином ви нас дуже підтримуєте, морально підтримуєте. А сподіваємося, що ми вам за це віддячимо сторицею, бо будемо давати вам об'єктивну, правдиву і неупереджену інформацію. Тож, до зустрічі завтра на каналі КРТ. Yeah.